Шалена швидкість, небезпечні повороти, високі стрибки та азартна боротьба на залізних конях – це незмінні атрибути змагань з мотокросу. Мотоперегони відбулися за сприяння Хуської міської ради, військової адміністрації та за підтримки народного депутата Валерія Лунченка. Мотокрос на Хущині – це вже дуже хороша традиція, яка існує понад 30 років. На превеликий жаль, останніх два роки нам не вдавалось проводити то змагання, але ви бачите, сьогодні ми зібрали чималу кількість учасників, близько 60 учасників, які беруть участь у Кубку України. І сьогодні було нами засвідчено, і це дійсно є нашим обов'язком, в найближчий час, найближчий рік збудувати трасу, яка би відповідала всім українським і європейським стандартам. Ми для цього заклали принципово фундамент, на якому разом з вами стоїмо, і в наступному році маємо на меті провести тут відкритий чемпіонат України і обов'язково подати заявку на проведення чемпіонату Європи на Хущині. Урочисте відкриття змагань супроводжувалося як вітаннями та словами подяки, так і нагородженнями всіх причетних до спортивного свята. У нас відбувається надзвичайно серйозне дійство. Це Кубок чемпіонату України по мотоциклітному спорту. Якщо брати, що місто Хуська громада маленька, невелика у цілому Закарпатті і в Україні, то це дійство, яке відбувається тут у нас, надає нам наснаги. І мені особисто, як очільнику нашого міста, що цей захід відбувається тут. Хочу подякувати народному депутату Валерію Лунченку, який переймається цим видом спорту, сам їздить на мотоциклі. Протяжність траси, яку облаштували для змагань, складає близько 1 кілометра 600 метрів. Досить гарна присутність спортсменів тут на етапі. Є багато команд, які із центральної України і східної України. Надзвичайно приємно, що люди приїжджають, щоб підтримати наші Збройні Сили. Вікова категорія у нас йде багато категорій, це починаючи від дітей 5 років, 9 років, це найменша категорія, потім йде 9-14 років, це друга категорія, і вони поділені всі по аж до 50 років. На змаганнях були присутні і початківці, і досвідчені спортсмени, зокрема і чемпіони Європи. Ну, сама траса хороша, ми тут перший раз, я давно не був в Хусті, і тому молодці, що організували, тому що довго думали, буде, не буде проводитися мотокрос в Хусті, і тому в останній момент, буквально за неділю, сказали, що він буде все-таки проведений, і, звісно, це хорошо. Учасники радіють, що мають можливість брати участь у змаганнях, адже це можливість випробувати свої сили. Особисто мені, що таке впадає в душу, знаєте, що саме тут, коли я на мотоциклі, я забуваю про все. От ти виїжджаєш, в тебе є там тих 20 чи 30 хвилин, і на цей час ти забуваєш абсолютно про все. Бо ті 5 років, коли я не був біля мотокросу, не займався, я, на жаль, не зміг знайти, там, хоч займався і іншими видами спорту. Ну, зрозуміло, що це було більш, як сказати, для себе, там це не було професійно, але я не зміг знайти того, що відключить мій мозок настільки, щоб я думав тільки про це. Власне, мотокрос – це нелегкий та певною мірою небезпечний вид залізного спорту, у якому можливості техніки поєднуються з можливостями людини, її витривалістю та сміливістю.